Well, thank you for the honor of being with you this evening. Дякую, для мене честь бути разом з вами сьогодні ввечері. It's a delight to be in Orthodox University tonight. Радий бути в Православному університеті. I am a Christian believer myself. Я сам є християнином. And I have a small organization called the Institute for Reformation, which I lead. Я очолюю таку організацію, яка називається Інститут Реформації. The goals of this organization have been to help Christian leaders implement reforms in their societies and national life. Ціллю цієї організації є перш за все допомагати християнським лідерам впливати на суспільство. And I've been active in this work for nearly 15 years in the Baltics and Eastern Вже Europe. близько протягом 15 років я був активно залучений до цієї праці в різних країнах, зокрема в Балтиці. I'm also an academic researcher of early modern political thought and social thought. Також я є вченим, який досліджував ранню, сучасну, політичну та соціальну думку. In the territory of the Grand Duchy of Lithuania and Polish-Lithuanian Особливо мене Commonwealth. цікавила територія Великого князівства Литовського та територія Польського князівства в даному контексті. So you can imagine how excited I was when a few years ago I went into a bookstore, a used bookstore in Oxford, England, and was able to purchase my own copy. Уявіть собі, наскільки я був вражений, коли мав можливість відвідати книжковий магазин в університеті Оксфорда. It's a facsimile of the Ostrog Bible, 1581. І уявіть собі, я мав можливість там придбати свою копію Острозької Біблії 1581 року. So one of your cultural achievements. Це я б назвав є вашим таким культурним досягненням. And so we have much in common. Тому ми маємо з вами багато спільного. My topic is very similar to my colleagues. It's civil teachings of the Bible with some American and Eastern European illustrations. Моя тема доволі схожа на тему мого колеги. Вона називається «Цивільно-правові вчення Біблії» на прикладі Америки та Східної Європи. And I've given this talk before and like to emphasize that sometimes people think it's not so relevant to speak about the Bible and Christian faith Я вже раніше along with говорив politics на today. цю тему, і зазвичай людям стає цікаво, яке ж відношення має Біблія та християнська віра до теми політики. Because modern secularism suggests that it may not be relevant. Чому? Тому що сучасний секуляризм говорить, що Біблія вже не є такою актуальною. However, anyone that's following in the academy knows that the modern secularist notion that religion would die with modern science has been proven to be false. І кожен, хто цікавиться наукою, напевно знає, що оце твердження сучасного секуляризму про те, що християнська наука вже не є такою актуальною, не відповідає на потреби, вже доказано, що вона не є правдивою. And many fine top world-class scholars have written on this subject. Відомі високого рівня світові вчені написали різні роботи на цю тему. And global statistics show that atheism is actually one of the fastest declining belief system in the world. Останні дослідження по всьому світу доказують, що атеїзм сьогодні є тим поглядом, який стає найменшим за кількістю своїх послідовників. And because Christian faith has long been a part of our cultures, we look first again at the question, what are the civil teachings of the Bible? І оскільки християнство, воно було невід'ємним для наших культур, отже, перш за все, давайте тому глянемо, якими ж є цивільно-правові вчення Біблії. However, sometimes in our modern times especially, people aren't aware that there are some even very specific verses and passages of the Bible that teach some very specific political points. Особливо в наш час люди рідко догадуються про те, що Біблія має конкретні уроки, які стосуються цивільно-правового вчення, які корисні для сучасності. And I have some of them posted here with the various scripture references. Кілька з цих принципів ми можемо побачити тут на слайді.
Під кожним з принципом видно біблійні посилання. First, the limited jurisdiction of the state. Перший говорить про обмежену юрисдикцію держави. That disallows the state to have these overarching tyrannical powers, but reins it into limited purposes. Той самий час, який говорить про те, що держава, маючи вплив, в той самий час вона має обмеження щодо впливу на ті чи інші цілі. Or federalism, Друге – це є федералізм, which aims to localize the government's application of the law. який говорить про локалізацію або обмеження застосування закону державою. The notion of a written constitution that holds the elected officials accountable to the rule of law. Третє – це є писана конституція, яка перш за все робить тих чиновників відповідальними перед людьми, які їх вибрали. The separation of powers, Наступне – це розподіл влади. independent judges and juries Незалежний суд і присяжні. that aren't controlled by bribes or by political forces. Тобто це означає, що вони не є контрольовані через тих людей, які дають хабарі, чи тими чи іншими політичними силами. Equality before the law. Наступне – це рівність перед законом. All people to be judged impartially. Всі люди, які рівні є, тобто не є якоїсь винятковості щодо тієї чи іншої окремої людини. Limited police forces and accountable ones. Потім обмежена в той самий час громадянська міліція та поліція. Bicameral legislature. Двопалатна законодавча система. The election of those that would represent the people. Наступний принцип – це є шляхом виборів знаходити чи назначати цих представників. And that those that are in political office are accountable to the people, the consent of those governed. І згода керованих, або іншими словами, коли цей офіс, який управляє, має відповідні відпрацьовані механізми узгодження. What's interesting is that though we receive these in the ancient Hebrew Republic and in the Holy Scriptures, Цікаво, що отримуючи це, сказати від давніх грецьких республіканських принципів, they do represent a set of principles that we often see and admire in our modern governments. вони також показують нам принципи, які практично ми застосовуємо в нашому сучасному уряді, в державі. And that is because a long body, a long history of the Christian people have brought that out from the Scriptures and into the practice Чому? of Тому government. що, основуючись на довгій історії, в якій християни постійно виносили ті принципи і знаходили їм імплементацію в уряді. A second question I'm asking tonight is, were these teachings applied in America? Наступне питання – це те, яким же чином ці вчення застосовувались на прикладі Америки. Well, I first of all apologize. There are many sins and many moral failings of America, and I'm not here promoting Americanism. Перш за все, хотів би вибачитись за ті негативні приклади, які можна побачити в Америці, і хотів би наголосити, що я не намагаюсь ніяким чином тут популяризувати Америку. I'm only giving this as an example from something I know and it's something that people have seen in Я лише history. наводжу приклади, до яких я є дотичний, які я знаю і які, можливо, люди розцінять як цікаві. And one of the things that we see is a very intense effort using the Bible for the formation of the social and political life in American Перше, history. це те, що ми бачимо в американській історії, неймовірний вплив Біблії на формування. For example, a study in American Political Science Review showed that 34% of the citations of the founding fathers were of the Bible, from the Scripture. Доволі авторитетний американський журнал провів дослідження, за результатами якого 34% із загальної кількості посилань, на які посилались оці засновники Америки, це саме були посилання з Біблії, ніж на будь-якого іншого філософа. And something that I think is very important for those who are Christians and are members of the church is the idea that there was a body of thought laid through the churches into the life of the people that made a big difference in Я думаю, America. що цікавим для християн та членів церков є те, що оця християнська думка і принципи, які саме вирували в їхньому житті, вони пізніше знайшли своє відображення в публічній сфері.
And this is a very important point because a government can frame the laws for a free people. Це дуже цікаво, тому що уряд може сформувати такий якби скелет законів для вільних людей. But if the people are not a free people inside in their hearts and minds, Але якщо люди не є вільними, перш за все, всередині, тобто в своєму серці, в своєму розумі, finding freedom from the burden and the bondage to sin, знаходячи свободу від цього тягара і оков гріха, establishing in their hearts, as Dr. Davis referenced, the self-government, формуючи в своєму внутрішньому чоловікові, про що говорив професор Дейвіс, оці засади самоуправління, a morality in the heart and the mentality of the people. Мораль в серці та в мисленні людей. If they don't have this, Якщо then цього немає, no matter what the frame of government, they will not truly be a free то немає people. значення, яким чином структуризований уряд, якщо це не починається з самих людей. So the church in America in the founding period was teaching these principles that about the law of nature and nature's God, Тому for в example. часи заснування Америки оці принципи, і, до прикладу, принцип закону природи і Божої сутності, він перш за все був проповідуваний в церквах. As early as 1669, that's over 100 years before. 1669 рік, тобто це означає, що це було більш ніж за 100 років. 100 years before that was put into the Declaration of Independence. За 100 років до написання Декларації про незалежність. Or just another example is here of the phrase the rights of life, liberty and property. Чи інший приклад саме про природні рівні права на життя, свободу і право власності. Again, this was in a sermons being preached far ahead, many years before it was found in our political documents. Знову ж таки, це було проповідувано ще роками до того проповідником церкві, до того, як воно знайшло своє відображення в державних документах. And it was not just political doctrines, but social doctrines of loving one's neighbor and Йдеться не лише про політичні доктрини, а також про соціальні доктрини, про любов до ближнього. and the moral doctrines. Моральні доктрини. And of course the doctrines of salvation in Jesus Christ. Знову ж таки, звичайно, доктрина спасіння через Ісуса Христа. These were the things that were shaping a people that would be able to implement a form of government. Все це формувало людей, які вже були здатні застосувати це при формуванні держави. And of course, this has been applied in other places. The question, how about Eastern Europe? Were these kinds of teachings brought into the life of people in Eastern Europe? Наступне, яким чином ці вчення застосовувалися на прикладі Східної Європи? Well, we know you have 1,000 years of Christian faith in this territory. Ми знаємо, що на вашій території більше 1000 років була християнська спадщина. Sometimes that faith has been able to flourish more than at other times. Інколи ваша віра допомагала вам розвиватись набагато більше в порівнянні з іншими часами. From my own research, I'm particularly impressed with the Orthodox cultural revival that happened in the 16th century. Згідно моїх власних досліджень, я був надзвичайно вражений і ціную православне культурне відродження, яке відбулося в 16 столітті. This is the time of the Bible that I have in my collection, the time of Ostrog Academy. Це були часи писання Біблії, яку я маю зараз в своїй колекції. Це були часи Острозької академії. And at that time there was a wonderful network of believers and even across the denominations, the Orthodox and Reformed and Lutheran. В ті часи можна було спостерігати таку цікаву мережу або зв'язок різних віруючих, вчених, філософів, незалежно від того, до якої християнської деномінації вони належали. In the Ad Fontes, back to the sources of the Renaissance, they looked into different sources of their faith and understanding. Навіть звертаючись до періоду Ренесансу, вони знаходили джерела для підтвердження своїх вірувань та розуміння. They were back to the Bible in the original languages. Вони повертались до Біблії, читаючи з оригіналу. And they went back and looked at the doctrines of the church fathers in fresh ways. Вони по-новому споглядали на доктрини, на писання отців церкви.
And they looked at Cicero and Italian Republicans and others in the lens of Christian Брали theology. до уваги праці Цицерона і інших італійських мислителів, яким чином вони можуть бути корисними в християнському It was мисленні. a time of great intellectual creativity and a great time of social and national renewal. Це був час, перш за все, великої інтелектуальної активності і також соціального пробудження. A time of even of reform of morals and of certain structures in Це the був час life of people. реформування моралі, яке також впливало на структури, навколо яких були люди. In my personal research, I've been delighted to read the works of André Volan, who was the secretary to Nikolai Radziwiłł the Red. У своєму власному дослідженні я зосередився на працях Андрія Волана, який був секретарем князя Великого князівства Литовського. He's a powerful intellectual, and he was reformed. He also worked with Orthodox thinkers as well. Дуже був мудрою людиною, який також співпрацював з православними мислителями. In this particular work, De Libertate, І в його конкретній праці, яка називається «De Libertate» латиною, from 1572, датована 1572 роком, with the highest levels of leadership in high scholarly Latin, написана, перш за все, надзвичайно високою, якісною латиною. he set out a vision for the people of freedom, equality, В своїй праці він дає бачення для людей, перш за все, про свободу, про рівність, morality, and honor. мораль і чесність. His writings are not only intellectually powerful, but spiritually stimulating. І його праці, вони не лише інтелектуально сильні, а також вони стимулюють духовно. They led to reforms on behalf of the peasants, Вони вели до реформ, які стосувалися людей різного соціального статусу. preciousness of human life and humane treatment of the peasants, Він говорить про важливість людського життя, яким чином ти повинен ставитись до знедоленіших людей. equality before the law, Про рівність перед законом. and many other positive outcomes. І інші позитивні наслідки. It's a very honorable tradition, and I honor you and I thank you as Ukrainians Це є дуже така традиція, якою можна пишатись, і відповідно я вдячний вам, українцям. because it was part of the political and social thought that was drawn upon by our American founders 200 years later. Тому що це є доволі важлива частина політично-соціальної думки, яка пізніше була застосована нами в Америці 200 років пізніше. A great gift to us that Це we є now великий enjoy. подарунок для нас, яким ми сьогодні насолоджуємося. And I simply close with this thought, this question. Я завершу таким запитанням. What might the biblical teachings, or how might the biblical teachings be considered for Ukraine today? Яким чином оці цивільно-правові вчення Біблії важливі для української сучасності, By Ukrainians. для українців? We know that there's the option of post-Soviet materialism that's atheist. Знову ж таки, ми з вами знаємо, що у нас завжди є опція пострадянського матеріалізму, який є атеїстичним. We know there's the option of Western secularism, Western European secularism, В нас також завжди є варіанти західноєвропейського секуляризму, which is agnostic and often dispatches our traditional morality. який є агностичним і практично негативно впливає або руйнує нашу мораль. But yet there is also the option of looking to our faith, to the Bible, to our morality from the Bible. Або в нас є варіант звернутися до нашої віри, моралі, яка є в Біблії. A Ukrainian, a traditional Christian, До української, Identity. традиційної, християнської ідентичності, and a path forward for reform, for renewal, яка може підштовхнути нас до реформ та до відродження. a way to being a moral people Для того, щоб ми були моральними людьми, and a free people вільними людьми, in a fresh new way. і таким новим, свіжим чином. And of course, I recommend the Christian way.
І, звісно ж таки, з вибору цих трьох я рекомендую християнський. Not American, Не американський, not Britain, not Western Europe, не британський, не західноєвропейський, but Ukraine, Christian Ukraine. але ваш християнсько-український. To be the beautiful people that you have been, Для того, щоб ви були такими добрими людьми, якими ви були, and the beautiful people that you are. добрими людьми, якими ви є. Thank you very much. Дуже дякую.